Це сталося в Парижі. Читає авторка. Розділ 1. Соломія похилила голову і, опустивши плечі, повільно побрела через центральну площу міста. Вона дивилася собі під ноги і розмірковувала. Час від часу дівчина супила брови і зітхала. Сумка з портфоліо, косметичкою, книгою улюбленої авторки Анні Ерно і планшетом боляче віддавлювала їй плече. Та вона не зважала. Погода ніби відчувала настрій дівчини. Сонце сховалося за хмарами, а вітер дув так, що Соломії доводилося притримувати сумку обома руками. Недбало зав'язана русява гулька, з якої витикалися окремі пасма волосся, стирчала на маківці голови, відкриваючи світу доволі милі відстовбурчені вушка. Сама дівчина їх милими не вважала і вічно скаржилася на них своїй кращій подрузі Владиславі. «Я маю смішний вигляд, схожа на ельфа. Через ці вуха ніхто не сприймає мене серйозно. Може, того мене на роботу і не беруть. А по-моєму, ти маєш симпатичний вигляд, а не беруть тебе тому, що тобі трапляються самі придурки, які не розуміють, яка ти талановита і віддана своїй справі». При згадці про невдалі співбесіди зелені очі Соломії наповнилися сльозами. Проте цього ніхто не помітив, бо ж їх закривали величезні і недоречні зараз окуляри від сонця. Щойно завершилася ще одна співбесіда, після якої вона знову не отримала контракт. Всі її надії знайти постійну роботу, отримувати стабільну зарплатню, а найголовніше – продовжувати займатися своєю улюбленою справою, в черговий раз провалилися. «Соля, Соля!» – з докором прошепотіла сама до себе. «Чому ти така невдаха? Найгірше в цій ситуації буде знову побачити розчароване обличчя Тіми», – подумала дівчина. Вона й не помітила, як дійшла до свого дому. Соля повернула ключі в отворі і відкрила двері у квартиру. До приходу Тимофія залишалося щонайменше 4 години, тож Соломія могла спокійно все обміркувати і підготувати свою версію подій. Насправді нічого страшного не відбулося. Їй просто в черговий раз відмовили, пояснивши, що її роботи у портфоліо занадто інноваційні. «Ви можете робити прості речі?» – питала її жінка на співбесіді. «Ми виробляємо стандартні меблі для середнього класу населення. Ці квіточки дуже гарні, але я ніколи не зможу вмовити на це керівника. Вибачте». Соля робити звичайні малюнки не хотіла, тим паче створювати банальний, майже всюди однаковий дизайн меблів. Не для того 4 роки тому вона покинула нудну роботу економіста. Її мрією було створювати ілюстрації для всесвітньо відомих компаній, таких як студія Pixar та студія Волта Діснея. Одного разу, думала вона, вмощуючись на дивані і підгинаючи під себе ноги, кінотеатри по всьому світі будуть заповнені людьми, які прийдуть дивитися мультик, ілюстрації до якого намалюю я. Та зараз реальність була такою, що вже 4 роки вона не могла знайти собі роботу і сиділа на шиї свого хлопця. Останній раз він їй так і сказав: «Соля, зараз 21 століття на дворі. Сексуальна революція, емансипація, фемінізм. Жінки мають бути незалежними, бо ж для чого вони стільки років боролися за свої права? Зовсім не для того, щоб сидіти на шиї у своїх чоловіків. Вибач». Дівчина тоді почервоніла від приниження і лиш пробурмотіла: «Ти ж сам мені сказав, щоб я звільнялася і розвивала свій талант. Я не думав, що це так надовго затягнеться, чи що може взагалі не вийти». Щоб трішки заспокоїтися,
Соломія витягнула альбом і кольорові олівці. Планшет відклала в сторону. Вона його ненавиділа. Бездушна машина. Девайс, як то кажуть. Купила лише тому, що в епоху технологій більшість дизайнерів використовують цифровий формат. Але ж хіба всі ті пікселі можуть передати запах паперу, олійних чи акварельних фарб? Хіба щось може замінити той звук, коли ти проводиш олівцем по паперу? Знайшла в збережених фото картини «Зіркова ніч» Ван Гога. Ці кольори. О Боже! Поганий настрій майже зник. Рух мазків, ніби енергія, що пливе по колу. Кілька метеликів замахали своїми крильцями в животі у Солі, нагадуючи, чому попри всі невдачі і насмішки коханого, вона ще досі не втратила надії почати заробляти саме тим, що так любила. Вона так захопилася, що підскочила на місці від несподіванки, коли двері до кімнати відчинилися, і на порозі з'явилося суворе обличчя Тимофія. «Знову малюєш? Їсти нічого не приготувала?» – запитав він невдоволено. Вона похитала головою, як це часто з Соломією бувало, коли бралася за олівці, то забувала про час, їжу і будь-які інші справи. «Пробач», – дівчина підхопилася, – «я миттю. Ти поки роздягайся. Я зараз швидко щось приготую. Може, яєчню?» На обличчі чоловіка з'явилася глузлива посмішка. Він явно більшого і не очікував від кулінарних здібностей Солі. Тимофій кивнув і вийшов з кімнати. Після вечері, коли Тимофій і Соломія вляглися у ліжко, чоловік почав перемикати канали, намагаючись знайти щось цікаве. «Як пройшла твоя співбесіда?» Соля завмерла. Вона боялася цього питання, стиснулася, захотілося зменшитися і загубитися десь між складок простирадла. «Зрозуміло», – промовив чоловік, не дочекавшись відповіді. «Соля, ти маєш визнати, що це не твоє, і або знайти пристойну роботу, або віддавати свій час дому. Ти маєш подорослішати. Я не можу одружитися з маленькою дівчинкою, яка цілими днями вештається незрозуміло де, з альбомом для малювання і пачкою олівців. Мені 32 роки. Мені потрібна доросла жінка, з якою можна будувати довгострокові відносини, яка розуміє, хто вона, яке її місце в цьому житті, чого вона прагне, як ти будеш виховувати наших дітей, якщо сама ще дитина». Щоки Солі спалахнули. Вона опустила очі і мовчки слухала докори чоловіка. «Так і сказав?» – запитала Лада, коли наступного ранку Соломія переказувала їй розмову по телефону. «Так, і я думаю, може, він і правий», – Соля почесала олівцем потилицю. «Якщо за 4 роки я нічого не знайшла, може, я не така вже й талановита, як думала. Може, я вигадала собі мрію, а всі навколо лише сміються наді мною». Її очі наповнилися слізьми. «Але як я житиму далі, без можливості малювати? Я тільки тоді й щаслива, коли залишаюся у кімнаті сама, з альбомом і олівцями». «Та не слухай ти того козла», – розсердилася Лада. «Він же просто принижує тебе. А враховуючи, що ви 5 років разом живете, а зустрічаєтеся 10, і він досі не зробив тобі пропозиції?» «Не можу», – зітхнула Соля. «Я його люблю. Я з ним ще зі школи. Думаю, він моя друга половинка». Владислава на це лиш мугикнула. Ввечері Соломія сиділа й чекала на Тимофія. Однак у звичний час він не прийшов. Не з'явився чоловік і через годину. Дівчина вскочила з дивану і почала міряти кроками кімнату. На Тіму це було не схоже.
Проте після вчорашньої розмови все могло бути. Може, він не хоче повертатися додому до мене, бо я безвідповідальна, безробітна, інфантильна, і він не може на мене покластися, розмірковувала дівчина. Вона прикусила нижню губу. Хотілося йому зателефонувати. Врешті вона не витримала і схопила слухавку. На її подив чоловік не лише не відповів, а й скинув дзвінок. Замить прийшло повідомлення: «Я на нараді. Вибач, зараз зайнятий». Це було вперше. Він раніше ніколи не затримувався так надовго. Її плечі опустилися. Ну от це і сталося. А він завів коханку. Соля залізла на диван, скрутилася калачиком і обхопила себе руками. Хотілося плакати і спати одночасно. Врешті сон переміг, і вона заснула. Їй наснився Тіма, який обіймав за талію іншу жінку. «А як же я?» – вигукнула у відчаї Соля і простягнула до чоловіка руки. «А що ти?» – знизав плечима Тимофій і почухав потилицю. «Ти маленька дівчинка, яка не знає, чим зайнятись у житті. А мені потрібна справжня жінка, як от вона». Він повернув обличчя до пишногрудої брюнетки в фартусі й облизнувся. Під фартухом у жінки нічого не було, а в руках вона тримала шоколадний торт. Брюнетка склала свої величезні силіконові губи бантиком і потягнулась до Тимофія. «Не смій його чіпати!» – вигукнула Соля і прокинулася. На годиннику була вже 2 година ночі, а Тимофій так і не прийшов. Соломія почала труситися. Чого варта улюблена справа, якщо поруч не буде мого коханого? Вона подумки пообіцяла собі, що обов'язково знайде постійну і серйозну роботу, щоб більше не викликати невдоволення Тіми. Тож наступного ранку вона подзвонила до жінки зі вчорашньої співбесіди та домовилася про зустріч. «Ви впевнені, що готові займатися проєктуванням стандартних меблів? Минулого разу ви наполягали лише на дизайні у квіточку». Жінка поблажливо посміхнулася. Її допитливі очі сканували Солю. «Так, мені дуже потрібна робота. Тоді вона у вас є». Коли Соломія повернулася додому, то побачила на дивані мирно сплячого Тимофія. Дівчина не стала його будити, вирішила розповісти чудову новину, коли він прокинеться. Прийшла на кухню, увімкнула чайник. На лобі в неї пролягла глибока зморшка. «Ну от і все», – промайнуло в голові. На мрії про Піксар можна поставити крапку. Кава підбадьорила її. Не набагато, але життя вже не здавалося таким безнадійним. Соломія повернулась до кімнати, взяла ноутбук і почала вивчати сайти з продажу меблів. «Боже, який несмак!» – тихо прошепотіла. «І цим мені тепер займатися все життя. А що ти робиш?» Між дверей просунулося заспане обличчя Тимофія. «І де ти зранку була?» Соломія вже збиралася запитати у відповідь, що важливіше, де він вештався всю ніч. Однак прикусила язика і натомість промовила. «Я знайшла роботу в компанії, де виготовляють меблі. Я буду проєктувати їхній дизайн». Очі Тимофія розширилися, він повністю відкрив двері і зайшов до кімнати. Почухав потилицю і раптом посміхнувся. «Зайчику, я такий радий за тебе. От побачиш, це на краще. Ти врешті викинеш всі ті дурниці з голови, займешся серйозною справою, заведеш нормальних сімейних подруг, а не таких, як твоя Лада». Він зробив акцент на імені і скривився. «А що не так з Ладою?» Соля насторожила свої відстовбурчені вушка і скоса глянула на чоловіка. «Ну,
Тимофій знову почухав потилицю. Несерйозна вона якась. 2 розлучення, а сама ж працює організатором весіль. Який приклад вона подає? Думаю, там ніякої поваги до інституту сім'ї та шлюбу немає. По ворожках постійно бігає. Чоловік махнув рукою. Але от що я тобі скажу. Його очі збуджено заблищали. Ти в мене молодець. І раз так, в мене є для тебе подарунок. Чоловік зник за дверима і через хвилину повернувся з маленькою червоною коробочкою у руці. На коліно ставати не буду, попередив Тимофій, бо це архаїзм. А в нас із тобою сучасні стосунки і, можна сказати, взаємовигідний договір. Такий початок міг би засмутити Соломію, бо ж не про договір вона мріяла почути, коли їй роблять освідчення. Проте вона чекала цього моменту всі 5 років сумісного життя. Та що там 5? Насправді вона хотіла за нього заміж ще з тих часів, коли вони познайомилися. Їй було 18 років, коли вони з подружкою поверталися з концерту однієї місцевої зірки. Натовп йшов за ними. Дівчата поспішали, бо батьки Солі наказали їй повернутися до 11-ї. Раптом їх наздогнали 2 парубки, на вигляд років 20-25. «Дівчата, не хочете познайомитися?» – промовив симпатичний караокий брюнет. Він дивився прямо в очі Солі, і тоді вона відчула, що хоче і познайомитися, і зустрічатися, а згодом і жити разом. Тож зараз, коли Тимофій відкрив маленьку оксамитову коробочку з каблучкою, на вершині якої блищав маленький камінець, вона лиш радісно кивнула. «Ти виходиш заміж?» Голос Владислави чомусь не звучав радісно, коли Соля повідомила їй новину по телефону. «Ти добре подумала? Я хотіла цього все своє життя, точніше, останні 10 років. Але ж він такий...» – подруга запнулася. «Який?» «Душний. Вибач, ти справді готова прожити з такою людиною все життя?» «Як набридне, то розлучуся», – підколола подругу Соля і показала язика, хоча і знаходилася в кімнаті сама. «Як ти? Не ображайся, я жартую. Але серйозно, Лада, ти маєш прийняти мій вибір і порадіти за мене. І буде краще, якщо ти полюбиш Тіму, бо ти не зможеш його уникати все життя. Якби це був інший чоловік, я б неодмінно пораділа», – тихо промовила подруга. «Він вб'є твоє внутрішнє сонце, той вогник, за який я тебе люблю. Скоро ти відмовишся від своїх мрій і будеш просто робити все, чого захоче він, щоб бути ідеальною дружиною, тобто такою, яка для нього ідеальна». Відчувши настрій Лади, Соля вирішила не розповідати подрузі про те, що вже відмовилася від однієї мрії стати відомим ілюстратором і працювати над створенням мультиків, які дивитиметься весь світ. «Зроби мені послугу», – раптом промовила Лада. «Раз ти вже прийняла рішення, я не буду нічого тобі говорити чи осуджувати, але я прошу тебе, поїдь зі мною на тиждень до Парижу. Я маю там влаштовувати весілля для однієї клієнтки і дуже хочу взяти тебе з собою. Хай це буде твій варіант дівич-вечора. Ти маєш на це право, будь ласка». Ця ідея Соломії сподобалася, адже про Париж вона також мріяла. Не так сильно, як про кар'єру ілюстратора, але все ж. Тож вона погодилася. «Куди ти хочеш поїхати?» – витріщив очі Тимофій. «В Париж з подругою? І ти вважаєш це нормальною поведінкою перед весіллям?» «А що не так?» Соля прибрала пасмо, що вибилося з гульки, і прикусила губу. «В мене є 2 тижні до початку роботи на новому місці, і це буде як дівич вечір». «Це безвідповідальна
і нерозсудлива поведінка у твоєму дусі. А що, як щось станеться? Якщо ти загубишся, чи до тебе хтось почне липнути, ти знаєш, скільки там латиносів і темношкірих чоловіків? Хто тебе там захищатиме? Тимофій розчервонівся від гніву. Його щоки надулися, наче в індика. «Мене поруч не буде. Від тебе вічно не знаєш, якої чергової дурниці чекати, як от з тими ілюстраціями. Я довго думав, чи одружуватися з тобою, чи ти мені підходиш, чи сходяться наші уявлення про сім'ю. Нарешті ти взялася за розум, влаштувалася на роботу, і я подумав, що от воно, що ти одумалася, і ми зможемо створити нормальну родину. І тут черговий закидон. Їдеш в Париж з подружкою. Ти знаєш, що думають про подруг, які їдуть відпочивати вдвох? Що це секс-туризм. Солю наче вдарили по голові. «Що ти сказав?» – розгублено промовила вона, потираючи нервово пальцем вухо і звернувши увагу лише на першу частину промови Тимофія. «Ти довго думав, чи я підходжу тобі? Тобто ти не був впевненим, чи одружуватися зі мною? Ти що, збирався мене кинути?» Її очі заблищали від сліз. «Я не те мав на увазі». Тимофій зрозумів, що бовкнув зайвого. «Я просто кажу, що для того, щоб створити сім'ю, треба бути серйознішою». «Як собі хочеш, а я поїду в Париж», – вигукнула дівчина. «Я заслужила. Я і так відмовилася від своєї мрії заради того, щоб стати твоєю дружиною. Ти чуєш? Я заслужила». Дівчина вскочила зі стільця і попрямувала до спальні збирати речі. Її очі блищали, підборіддя гордовито піднялося. І хоч вона вдавала ображену та сміливу, всередині вона дуже боялася, що чоловік всього її життя передумає одружуватися з нею. Аудіокниги українською про кохання на каналі Аудіокниги українською книги Рада Лія. Розділ 2. «Молодець, що їдеш», – підбадьорливо промовила Лада в аеропорту, тягнучи до гейту свою валізу. «Ти не пожалкуєш. Париж? Він і в Африці Париж». «Ага», – подала голос Соля, похнюпившись. В її голові неслася купа тривожних думок. «А що, як він мене кине, бо я не послухалася і поїхала? Я назавжди залишуся старою дівою. Мені вже 28 років, та й як я житиму без Тіми? Я ж не пристосована до життя невдаха. А він серйозний, розумний, розважливий. Навіщо я їду? Треба негайно здати білет і повернутися додому». «Агов, подруго», – промовила Лада, ніби прочитавши думки подруги. «Негайно припини. Одну твою поїздку він вже якось переживе, якщо справді любить». «Теж вірно», – зітхнула Соля. Вони мовчки зайшли до літака і зайняли свої місця. «Я тобі поступаюся своїм місцем біля вікна», – весело промовила Лада. «Ти в нас не займанка в плані польотів, тож умощуйся зручніше і насолоджуйся». І поки Соломія сиділа, вчепившись в ручки крісла, з острахом дивилася на хмари в ілюмінаторі та молилася, щоб літак не впав, Лада розгорнула товсту теку і стала розглядати ескізи весільних суконь, букетів і списки гостей. Як тільки літак прибув до аеропорту Шарль-де-Голь, пасажири вмить розбіглися, наче й не було. Літак приземлився о 1:45 ночі, тож люди побігли на місцеву електричку, чи, як вона правильно зветься, РЕР. На відміну від інших, Соля і Лада не поспішали, бо їх мали зустріти. Вони стояли самі посеред переходу і намагалися розібрати по вивісках, куди їм потрібно йти. «Нас має зустріти Даня, брат нареченої»,
задумливо промовила Лада. От тільки не пам'ятаю, біля якого виходу. Вона озирнулася, проте навколо не було ні душі. Здається, він сказав спуститися ескалатором і чекати внизу. Я сказав не спускатися ескалатором і не їхати вниз, а чекати на мене тут, глузливо пролунало у Солі над вухом. Я вже боюся, як ти все організуєш з такою пам'яттю. Лада вдавано надула губи від образи, однак наступної миті вже міцно обіймала чоловіка, сміючись і штовхаючи його в плече. «Данило», нарешті вирвавшись з обіймів Лади, промовив чоловік і простягнув Солі руку. «Весільний фотограф і за сумісництвом брат нареченої». «Соля», дівчина несміливо потиснула простягнуту руку. Перед нею стояв високий, вищий на добру голову від неї, блакитноокий чоловік з волоссям кольору пшениці, в джинсах і шкіряній курці, яка облягала широкі плечі. Вона мимоволі задивилася на його міцну статуру та, помітивши зацікавлений і насмішкуватий погляд Данила, почервоніла і відвернулася. «Ну що, дівчата, прошу за мною». Чоловік взяв їхні валізи і попрямував у протилежному напрямку від того, куди думали йти подруги. «Він українець, як і його сестра Марія», – прошепотіла Лада на вухо Солі, коли він відійшов на достатню відстань. «Працює фотографом, досить відомий у вузьких колах. Кілька разів навіть виставлявся в галереях. Подорожує Європою останні 3 роки, є свій власний маєток в Сен-Тропе, не одружений». На останньому слові вона підморгнула подрузі, на що та лиш пирхнула. Надворі було досить прохолодно, як буває, коли рання весна, і повітря ще не таке тепле, як влітку, і не таке холодне, як узимку. Біля входу на них чекало чорне спортивне авто Данила. Після того, як чоловік поклав валізи у багажник, а дівчата вмостилися на заднє сидіння, вони поїхали. Соля зацікавлено розглядала у вікно дорогу і дерева, що до неї прилягали. Багато роздивитися не вдалося, бо ж навколо було темно. Ліхтарі лиш де-не-де освітлювали дорогу. «А ви також організовуєте весілля?» – запитав Данило, дивлячись на Соломію у дзеркало заднього виду. «Я?» – знітилася дівчина. «Ні, я просто…» Вона хотіла сказати, що вона ілюстраторка, як згадала, що віднедавна має іншу роботу. «Вона ілюстраторка», – впевнено сказала за неї Лада. «І дуже талановита. Якби ти тільки бачив її малюнки. Вони вражають». «Ладо, перестань», – спробувала зупинити подругу Соля. Її щоки стали червоними, наче томати. Їй стало ніяково, що подруга збрехала. Коли вона підняла очі, то побачила уважний погляд чоловіка, який невідривно дивився на неї через дзеркало заднього виду. Через 40 хвилин вони під'їхали до маєтку. Двоповерховий цегляний будинок з червоним дахом зустрів їх темними вікнами та тишею. «Всі сплять», – навіщось пояснив Данило. Невеличка алейка збоку для прогулянок, поки що голі дуби з маленькими бруньками, галявина з зеленою травичкою. «Там за будинком поле», – показав рукою Данило. «Сестра думає, що там посадити. Вже замучила Жанна питаннями, чого це стільки території не залучено і не приносить прибуток». Лада розсміялася. «А що? Марія у нас справжня українка. Хоч би кріпчик з петрушечкою посадили, огірочки, помідорчики, а то все байдики б'ють». «Не байдики б'ють, а насолоджуються життям», – зауважив Данило. «Менталітет у французів інший. Я коли в Україні жив, весь час кудись біг, поспішав.
Люди навколо також у поспіху, мають по кілька робіт та городів, постійно роблять ремонт, щось покращують, а тут так не заведено. Навіть якщо живуть в старій обідраній квартирці і вся сім'я тісниться в одній кімнатці, ніхто цим не заморочується. Вдень виходять читати в парку, можна зустріти двох подруг, що зручно вмостилися на травичці з пляшкою вина. А після роботи рівно о 6:30 берега Сени обліплені людьми, наче мурахами. «Сказав би ти це Тімі», – подумала Соломія, – «він би тобі швидко пояснив, що в житті треба працювати, а друга робота – то підстрахування на випадок звільнення і додатковий дохід. Марію з Жаном вже вранці побачите», – тим часом продовжив Данило, запрошуючи гостей до будинку. «Сестра в мене рання пташка, рано встає і рано лягає, не змогла дочекатися». Вони пройшли повз вітальню, і хоча йшли швидко, Соломія встигла роздивитися камін, довгий обідній стіл, мінімум на 10 гостей, вазу з квітами, старовинна тумбочка на закручених, пофарбованих та полакованих ніжках стояла біля вікна. Невеличкий диван розміщувався у кутку кімнати, так само на дерев'яних ніжках. Велична скляна люстра в кілька ярусів займала половину стелі вітальні на першому поверсі. «Тепер буду постійно думати, щоб вона не впала мені на голову», – промайнуло в голові у дівчини. «Я покажу ваші кімнати». «Кімнати?» – Соломія здивовано підняла брову. «Хіба ми не разом будемо?» «Ну, ми ж з тобою не в студентському гуртожитку», – посміхнулася Лада. «У маєтку десятки кімнат пустують, тож нема потреби тіснитися разом», – додав чоловік, поки вони підіймалися на другий поверх. Соля заворожено оглядала будинок, коли вона ступала східцями. Лаковані поруччя віддавали приємною прохолодою. «Ну ось», – промовив чоловік, коли вони опинилися у коридорі з розташованими з двох сторін кімнатами, в кінці якого розміщувалося вікно на вулицю. «Ваші кімнати розташовані поруч, одна з одною. Моя в кінці коридору», – він махнув рукою. «Якщо буде щось потрібно, то знаєте, де мене знайти». Чоловік побажав спокійної ночі та пішов до себе. Дівчата також розійшлися по кімнатах. З останніх сил Соля затягнула важкезну валізу у кімнату. «Ні, ну навіщо я скільки речей взяла? Ніби не на тиждень, а на рік приїхала». Вона закрила вхідні двері і обперлася на них. «Ну, я і втомилася». Дівчина шумно видихнула і завмерла. Приголомшено обвела очима кімнату. «Ох, ніхріна ж собі! Оце так!» Ліжко з балдахіном, у якому запросто могли б поміститися не менше 5 людей її комплекції, шовкові простирадла, столик на дерев'яних ніжках з дзеркалом, велике вікно, яке щільно закривали важкі портьєри з китицями. Вона прийшла до ванної кімнати. «Ну так і є. Джакузі». Дівчина блаженно посміхнулася, уявляючи, як зараз занурить своє втомлене тіло у теплу водичку з бульбашками. Біля раковини дбайливо виставлені для гостей гель для душу, шампунь, рідке мило, крем для рук. У готельних номерах, де вона раніше бувала кілька разів, найбільше на світі їй подобалося забирати собі ці милі дрібнички. Вона відкрила крем і піднесла його до носа. Тільки заради цього вартувало приїхати. «Це що, Франція?» І розсміялася. «Французька косметика у Франції. От дивина!» Дівчина озирнулася. Плитка із мармуру, махрові рушники й халат. Вона повернулася до дзеркала і розпустила гульку. Русяве волосся хвилями спало їй на плечі. Зелені очі від втоми набули болотного відтінку. «Відьма»,
прошепотіла сама собі дівчина. Вона настовбурчила волосся, так, щоб не було видно вух, і знову поглянула на себе. Так вже значно краще, мала. Сьогодні залізти в джакузі вона не наважилася, тож після душу надягла теплий халат і попрямувала в кімнату. Втома накрила її з головою. Сил вистачило лише на те, щоб швидко настрочити у месенджері вже у будинку Марії «Люблю тебе» і відправити це Тимофію. Вона залізла на королівське ліжко, і прохолодна білизна м'яко огорнула її тіло, а за хвилину вона вже міцно спала. Любовний роман на каналі аудіокниги українською книги Рада Лія. Розділ 3. Соля прокинулася від того, що відчула, як яскраві сонячні промені лоскочуть їй носа. Вона відкрила очі, солодко потягнулася. Десь секунд 30 дівчина намагалася зрозуміти, де вона і як потрапила в це райське місце. Потім сповзла з ліжка і підійшла до вікна. Вона відчинила його і вдихнула свіже ранкове повітря. Найбільше на світі Соля любила весну, а особливо травень. «Весною все не так, як в інші пори року», – говорила вона якось Ладі, яка з нею не погоджувалася, бо ж її улюбленою порою було літо. Весною трава зеленіше, сонце яскравіше, повітря чистіше, і тоді хочеться жити. Вона помітила, як вдалині якийсь чоловік косить галявину. Запах скошеної трави діставав навіть до другого поверху, там, де вона стояла. Сонечко пригрівало, прохолодний вранішній вітерець обвівав її обличчя, розвіював волосся. Під вікном дівчина побачила руду жінку в капелюсі й квітчаному халаті. Та своєю чергою посунула пальцем окуляри і помахала Солі. «Бонжур, ти, мабуть, Соломія. Лада розказувала про тебе. Приєднуйся на сніданок». Вона кивком показала на невеличкий столик з парасолькою, що стояв біля голої клумби, яка, вочевидь, скоро буде пащити квітами. Соля радісно кивнула, згадала, що не їла від учорашнього обіду, коли поспішала на літак. «Одну хвилинку». Соломія кинулася збиратися, та на шляху до валізи перечепилася через сумку, і з неї посипалися її малюнки. «Може, Тіма правий, і я дійсно незграбна, наче слон». Від думок її відірвав стукіт у двері. «Ну от», змусила хазяйку дому так довго чекати, що вона сама по мене прийшла. Дівчина піднялася з підлоги і відкрила двері. На порозі стояв Данило. Соля здивовано відкрила рота, щоб запитати, чому він тут, і знову закрила. Її увагу привернули розстібнуті гудзики на сорочці, які відкривали випуклі м'язи на грудях. В голові виникла асоціація – Лувр. 10 років тому вона приїздила до Парижу з мамою, статуя Аполлона. Дівчина почервоніла, бо ж згадала, що у тої статуї оголені були не лише груди. Не розбудив, чоловік ввічливо посміхнувся. «Я прийшов запросити тебе на сніданок. Там якраз моя сестра снідає. І Лада за хвилину має приєднатися. І якщо вже нас залучили до підготовки весілля, нам корисно послухати, що вони там напланували. Я зараз спущуся. Через хвилину буду», – пробурмотіла Соломія. Вона лише зараз помітила, що від падіння на підлогу в неї знизу трохи розстебнувся халат, і було видно стегно, значно вище, ніж пристойно показувати. Дівчина поглянула на Данила, однак той і виду не показав, та незворушно дивився їй просто в очі. За столиком під парасолькою вже зібралася вся компанія.
Руда жінка в капелюсі, який майже повністю закривав їй обличчя, щось жваве розповідала і намазувала маслом булочку. Лада гортала свою теку з фотографіями букетів і попивала апельсиновий сік. Данило пив чай і задумливо поглядав на чоловіка, який все ще косив газон. Побачивши Соломію, вони всі почали махати їй. «А ти, Солю, як думаєш, який букет краще?» Одразу звернулася до неї Марія. «Я в цьому не знаюся». «Справді?» – здивувалася жінка. «А Ладочка казала, що ти збираєшся заміж?» На хвилину виникла мовчанка. «Я збиралася, зараз не знаю». Навіщось чесно відповіла Соломія. Незручна мовчанка продовжилася. Дівчина зловила на собі здивований погляд Данила. Через півгодини після сніданку Марія з Ладою поїхали до міста на зустріч зі флористами вибирати букет. Данило ж запропонував Соломії показати місто, на що вона з радістю погодилася. Колись давно вона була тут з мамою, але вже нічого не пам'ятала. «Я мушу відвести фото клієнту, а потім можемо прогулятися», – запропонував чоловік, коли вони проїжджали по одній з вулиць Парижа. «Це що, Нотр-Дам? Його вже відбудували?» «Так, лише почали запускати перших відвідувачів. Хочеш сходити?» «Так, дуже». Всередині собору відвідувачів майже не було. Високі колони й арки, що возвеличувалися над нею, справляли глибоке враження. Соля крутила головою і намагалася розгледіти та запам'ятати найменші деталі цієї архітектурної пам'ятки. Вона задумливо розглядала ікони. Данило мовчки йшов збоку, не заважаючи дівчині насолоджуватися величчю собору. «Ну, чим ти займаєшся?» – запитав її Данило, коли вони вийшли з собору. «Через 2 тижні почну працювати в компанії з продажу меблів. Розроблятиму дизайн». «Звучить цікаво», – посміхнувся чоловік. «Насправді не дуже. Компанія не випускає якихось ексклюзивних моделей. Потрібно буде лише трішки розширити асортимент і підганяти розміри під запити покупців». Дівчина скривилася, наче з'їла лимон. «А чому ти тоді цим займаєшся?» Дівчина знизала плечима і відвернулася. «А ти, значить, фотограф. Подобається тобі твоя робота?» «Подобається? Та я її просто обожнюю. Останні 3 роки подорожую. Буває, такі рідкісні кадри знімаю в моменті, як крапелька роси стікає листочком, як виглядає веселка після дощу, русяве пасмо, що розвівається повітрям». І він доторкнувся до волосся Соломії, від чого в неї пробігли мурашки по шкірі. «Люди не помічають життя, а воно відбувається кожну хвилину, секунду. Кожен ковток повітря супроводжується життям». Дівчина заворожено слухала, як Данило розповідав їй про свою роботу, як в нього блищали очі. Він почав частіше дихати, ніби йому не вистачало повітря. Чоловік скуйовдив рукою волосся і став схожий на щасливого підлітка. Він вже кілька секунд не відводив погляду від очей дівчини, від чого їй стало ніяково. «Світ дуже красивий, але нам, мабуть, вже час повертатися», – промовила Соля і відвернулася. Данило поглянув на годинник і кивнув. «Так, Марія з Ладою, скоріше за все, вже повернулися. Скажи, а чим би ти хотіла займатися?» – запитав по дорозі до машини. «Не вірю, що таку творчу особистість, як ти, вдовольняє працювати в меблевій компанії. Я завжди мріяла бути ілюстратором». Соля не помітила, як почала малознайомій людині все це розповідати. Після універу треба було заробляти на життя, тож працювала економістом. 4 роки тому почала малювати. Проте мій хлопець вважає, що це дурня, і що я маю знайти серйозну роботу. «Дурень твій хлопець», – промовив чоловік і зітхнув. «Не слухай його.
Якщо відчуваєш, що це твоє, то малюй. Данило, як ти можеш називати мене просто Даня? Він кинув швидкий погляд на дівчину і несподівано взяв її долоню рукою. На коротку мить стиснув. Що це було? Жест підтримки? Типу, давай вперед і будь тим, ким хочеш бути? Вона відсмикнула руку і втупилася у вікно. Чомусь виникло відчуття, що вона зраджує Тимофія. Вподобайте це відео, підпишіться на канал та залиште коментар. Цим ви підтримуєте можливість подальшого створення авторського україномовного контенту.